Ти сьогодні до котрої в університеті? До шостої. Але я трохи затримуюсь, бо ми йдемо з одногрупниками в кафе після занять. Тільки давай не до ночі, добре? Телефон заряджений? Телефон заряджений, буду вдома до 10-ї вечора. На дзвінки відповідатиму. Домовились. Гарного дня, доню. Знову посварилися з хлопцем. Заходьте. Ну, я трохи затрималася в кафе з подругами. Прийшла додому, а він наче оскаженів. Спочатку сильно кричав, а потім вдарив. Після цього довго вибачався, мовляв, чоловічий темперамент. Затрималася у кафе. Ані те, що ви затримались у кафе, ані так званий його чоловічий темперамент не може бути приводом для скоєння злочину. І ви правильно зробили, що наважились. Підпишіть, будь ласка. Насильству немає виправдання. Звертайся до поліції.